Юрмала – знаменитий латвійський курорт на березі Балтійського моря. В одному з розкішних готелей оселилася співачка Лоліта Мілявська. Вона приїхала на чергову нову хвилю. Усе було як зазвичай – виступи, вечірки, гості. Але те, що трапилось далі, запам'яталось Лоліті на все життя. «Дважды через мою комнату прошла женщина, одетая в костюм горничной. Я даже своему директору пожаловалась. Какая наглая горничная, даже без стука входит. А на следующую ночь увидела ее снова, уходящей в какую-то дверь». От тільки дверей у тому місці не було. Лоліта не повірила своїм очам. Там, куди ще секунду тому заходила жінка, була глуха стіна. Как таке можливо? Призраки – это сгустки энергии, которые видит или ощущает человек. В старинном доме могут появляться призраки тех или иных людей. Ведь старые дома – это ручная работа, сильная энергетика именно внутри. Пізніше виявилось, готель справді розташований у будівлі старовинного маєтку, що колись належав комусь із свити російського царя. На початку 20-го століття сюди прямували місцеві вельможі, гостювали та банкетували. Тож штат вишколеної прислуги був чималий. Після громадянської війни маєток спорожнів. Пізніше його викупили і облаштували там готель. Та чи могла Лоліта побачити когось із тієї епохи, сторічної давнини? Судя по всьому, в этой гостинице був некий інтер'єр. Понимаете, наверное, там обслуга, одета в определенную одежду, і є то, що називається атмосфера. Ведь хто такая Лоліта? Хто такой исполнитель? Это человек, у которого в голове тесняться образи. Сценические, будущие образы, прошлые образы. Ну, конечно, они друг на друга накладываются. И у человека артистической природы может возникнуть иллюзия. Від історії Маши Распутиної кров стигне в жила. Виявляється, співачку вже не один рік переслідує привид. Силует молодого чоловіка блукає подвір'ям Распутиної і підстерігає її у коридорах будинку. Співачка неодноразово хапалась за серце, коли бачила його у власній спальні. Привид постійно тримався за горло і намагався щось сказати, а потім раптово зникав. Призраки, которые нам встречаются на пути, это могут быть неприкаянные души. Люди, которые погибли или в автокатастрофах. Это могут быть люди, которые умерли какой-то внезапной, случайной смертью. В том числе это могут быть и самоубийцы. Уже пізніше Распутина згадала. Коли вона зводила свій будинок на будівельному майданчику, сталася страшна трагедія. Одного з робітників, молодого гастарбайтера з Таджикистану, знайшли повішеним прямо в одній із кімнат недобудованого будинку. Тоді Распутина не надала цьому великого значення, і будівництво продовжили. Можливо, саме через це привид повішеника переслідує зірку. Чувство вины или чувство незавершенности порождает так называемый эмоциональный коллапс. Если подавленные желания в человеке копятся, то эмоции, сопровождающие переживание этих подавленных желаний, действительно могут телесно вовлекать и сопровождаться какими-то обманами зрения, какими-то ложными ощущениями. Та виявляється, привиди можуть не лише наганяти страх, а й допомагати. Принаймні, у цьому впевнена Ірина Білик. Уперше зіткнутися з потойбічним світом їй довелося ще в дитинстві. Вона гралася на майданчику. Стояв сонячний день, на небі ні хмаринки. Аж ось маленька Іра побачила напівпрозорий силует людини, що ніби висів над нею. А потім умить розчинився.
Він ще не один раз прийде до співачки і навіть врятує їй життя. Що ж сталося з Іриною Білик? Після чого співачка остаточно повірила у потойбічні сили? Сгустки энергии, они могут приходить к нам в разных образах. И они пытаются нас от чего-то уберечь, помочь нам в чем-то, не сделать ошибки. Эти духи, они могут быть для нас какой-то защитой, каким-то оберегом. Может быть, даже нашим ангелом-хранителем. 1997 рік. Ірина Білик розчавлена. Вона щойно розлучилась зі своїм чоловіком Юрієм Нікітіним. Той пішов до іншої. Як жити далі, Ірина й гадки не мала. На секунду її погляд зупинився на розчиненому вікні. Вмить звільнитись від страждань дуже просто. Та в цю ж хвилину перед співачкою з'явився уже знайомий напівпрозорий силует. Привид кілька разів махнув рукою і зник. Білик остовпіла на місці. Невже таємниче видіння намагалось її врятувати? Не був ли це сигнал зі сторони підсознання, мов, Іра, візьми за голову, отойди від балкона подальше, який затем Іра трансформувала в те саме облачко, сьогодні облачко, завтра це може бути тонкий аромат кофе, послезавтра це може бути якийсь звук. Тож, виходить, побачити видіння цілком можливо. От тільки посилає нам його аж ніяк не містичні сили, а власна підсвідомість.